Байрак-марафон завершиться на Білій скелі. Тепер там майорить величезний національний кримсько-татарський прапор. Перед тим стяг об'їхав весь окупований Крим і побував усюди, де проживають кримські татари. Організатори марафону з нагоди Дня прапора переконані, він об'єднав людей і дав надію, скоро вони заживуть вільно на своїй землі. Прапор на вершині. Байрак-марафон до Дня кримсько-татарського знамена закінчився на горі Криму Аккая, Біла скала. Організував його заступник голови кримсько-татарського меджлісу Наріман Джелял. Ми виконали задумане. С одним флагом мы объехали все районы Крымского полуострова. В каких-то останавливались, нас встречали, где-то многочисленно, где-то не очень. Я благодарен всем, кто лайкал, смотрел, тем ребятам, которые были вместе со мной, соучастниками этого флешмоба, тех, кто нас встречал. Тривав марафон 2 дні, за якого учасники об'їздили усі райони анексованого півострова, зустрічалися із ветеранами національного руху, спілкувалися із кримськими активістами та відвідували родичів політв'язнів. Заїхали і до матері Нурі Прімової, яку окупанти вже 1,5 року тримають у тюрмі, засудивши за нібито причетність до забороненої організації Хізбут Тахрір, а насправді переслідуючи за релігійні переконання. Райме Прімова хоче, аби її сина включили до списку обміну в'язнями, тому звернулася до ФСБ і оголосила голодування, очікуючи відповіді. Была сегодня, у доктора, я на 3 кило похудела, в общем. Она говорит, это очень плохо, вы столько много похудели за неделю. Я говорю, не надо вам, нельзя вам. Ну, не знаю, вот за ФСБ никакого ответа. Мы в течение месяца вам дадим ответ. Я говорю, я же месяц не проживу, я вам написала, говорю, что я инвалид 2-й группы, у меня, говорю, куча заболеваний, у меня 1 почка. Всі ці зустрічі залишили слід на велетенському полотнищі національного прапора з тамгою, підписами та побажаннями усіх мандрівників та тих, хто їх зустрічав. Учасники марафону за 2 дні подолали понад 2000 кілометрів і вважають, що ця дорога символічно об'єднала усіх кримських татар поки ще окупованого півострова. Поняли, как важно объединяться вокруг какой-то идеи. И что еще немаловажно, мы показали, что татарский народ, он силен. Силен даже несмотря ни на что, он может придумывать и делать такие вещи, вокруг которых поднимается волна позитива і которая об'єднує. Подорожі не зіпсувала навіть зустріч із окупаційною дорожньою поліцією, яка намагалася знайти причіпку, аби зірвати марафон. Патрульная машина ДПС остановила нас, якобы, оказывается, не тот свет включен, еще что-то, сейчас будут проверять документи. Врешті прапор досяг мети і майорить на Аккая. Відсвяткували цю подію учасники марафону смачнющим кобете із викладеною на ньому тамгою, освітлені яскравою нічною блискавицею. У небесних спалахах тамга прапора лише сильніше відблискувала золотом, а на передгрозовому вітрі полотнище байрака тільки набиралося сили. Наріман Алієв, Заман, АТР.